зараз по 33-му, пізніше на 40-й квартал, Гордіюк. А що везете? Ой, веземо посилочки. Понад 180 посилок в загальному із Бремена. Підготували для діток загинувших бійців АТО. А, вот наклейка. Є. Все, треба наклейку смотри. Наш. От зараз посилочка. 51 на кінці номер, там ручкою написано, так? Пусть списку. Вон є соборності 33, що у нас теж посилка Луцька. Нашою спілкою Херцфіді України в Бремені і Гановері було підготовлено 95 посилок. З них майже 80% посилок це відправились на Волинь. Решта будуть розіслані по цілій Україні. Ці посилки збирали українці в Бремені і в Гановері. Намагались по можливості зізвонитися з цими сім'ями, щоб знати вік, ріст дітей, їхні потреби, щоб в деяких посилках є і взуття, і одяг, які необхідні, є іграшки, є якісь солодощі. Тобто, в принципі, кожен індивідуально пакував, збирав для Матвія. Так, для Матвія. Так, хто цього? Я думала, мені дочка Виталі придала б новий. Ні, це з Німеччини, з Бремена. А це Саші, Олександр Карабан. Так, для Олександра. Для Саші. Тут дві посилочки. Дякую. Кажіть їм, передайте їм дякую. Передамо. Саші.